Нова очільниця прокуратури Львівщини зустрілася із медійниками та активістами. У свої перші робочі дні Ірина Діденко ознайомлюється із кримінальними справами регіону. Аби краще їх зрозуміти, покликала на спілкування активістів області. З ними говорила понад 2 години, натомість журналістам виділила 10 хвилин. Які пріоритетні справи для розслідування, нова прокурорка поки не каже, але запевняє, готова співпрацювати як з журналістами, так і з активними громадянами. Додам, в органах прокуратури Ірина Діденко працює 11 років. І вона наймолодша керівниця прокуратури Львівщини. Їй 33. Для мене ніколи не буде стояти якийсь пріоритет, тому що мені там щось подобається більше чи подобається менше. Для бабусі з села, її те, що в неї вкрали якесь майно чи вкрали курку, для неї вона найважливіша. Їй все одно, що тут робиться в центрі, так, і що там он, з галереї вкрали картини і тому решта. Тому кожна справа важлива.